Мої вітання, друзі! З вами програма «Збройова школа», підготовлена компанією «ІБІ Зброя та рибальство» і, як завжди, її незмінний ведучий Тарас. Наші постійні глядачі можуть трошки здивуватись, дивлячись на порожнечу навколо мене, а де ж вся та зброя, яку ми сьогодні будемо розглядати. Зброя є, зброя досить цікава. Я сподіваюся, нам сподобається так само, як і мені. Але сьогодні усе необхідне для зйомок нашої програми знаходиться у мене ось у цьому компактному, невеличкому, дуже такому неважкенькому і досить своєрідному рюкзачку. І перш ніж я його відкрию, у мене для вас невеличка загадка. Як ви думаєте, яка кількість нарізної вогнепальної мисливської зброї у мене знаходиться у цьому рюкзаку? А поки ви думаєте над цим питанням, я задам наступне. Як ви гадаєте, скільки одиниць із цієї кількості оснащені оптичним прицілом та саунд-модератором? Ну, але щоб довго не затягувати початок нашої програми, я хочу вам продемонструвати наш перший зразок. І продемонструвати його хочеться безпосередньо в дії. Ось такий карабін. Виглядає він досить незвичним чином, тому що це карабін складаний. Ось так я приводжу його до стану, при якому з нього можна стріляти. Мені залишається видобути магазин, зарядити його у карабін, закрити затвор і прицілитись у мою ціль на дистанції 50 метрів. Влучання. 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 Стрільбу закінчив. Я гадаю, ідею ви вловили. Ось таким чином буде виглядати наш перший сьогоднішній експонат, наш перший піддослідний. Ну, а тепер давайте про нього в усіх деталях. Я тримаю в руках мисливський нарізний малокаліберний карабін. Як бачите, він розкладається на дві частини. І ось у такому вигляді він може бути досить компактним, щоб переносити таку зброю у невеличкому рюкзачку, чохлі або сумочці. Цей карабін випускає американська компанія Tactical Solutions, або ж скорочено TAC-SO. І компанія знаходиться у штаті Айдахо. Відповідно, карабін вона назвала також за ім'ям річки штату Айдахо. Карабін називається таким трошки дивним словом OU. Ну, а слова TD у назві моделі – це скорочення від англійського takedown, тобто розбірний карабін. Карабін, який можна розібрати на кілька частин. У цієї зброї є досить багато цікавих особливостей, про які хочеться поговорити окремо. Але для початку я просто пропоную вам оцінити, наскільки компактною, елегантною і легкою є така конструкція, тому що важить вона ось у такому стані менше 2 кілограмів. Десь 1 кілограм 750 грамів її вага. І вона відчувається абсолютно невагомою в руках. При цьому це дуже надійна система і досить точна, як ви тільки що могли впевнитись. І я сподіваюся, ми сьогодні ще неодноразово у цьому впевнимось. У Сполучених Штатах такі карабіни купують не лише мисливці та любителі зброї і використовують не тільки для полювання та розважальної стрільби. Їх також дуже часто беруть з собою бекпекери, тобто туристи. А ще у Сполучених Штатах є така цікава тенденція. Останнім часом з'явилася мода на рух так званих виживальщиків, тобто людей, які готуються до виживання в екстремальних ситуаціях і, відповідно, хочуть мати усе, що для цього необхідно, у тому числі вогнепальну зброю. Ось у такому вигляді цей карабін майже не займає місця, а взяти з собою кілька сотень патронів можна, не переобтяжуючи власну ношу. Зокрема, ось у цьому рюкзаку, окрім ще одного карабіну, у мене знаходиться 300 патронів, і це весь наш запас на сьогодні, я думаю, нам вистачить і ще й залишиться. Конструкція розбирання і збирання цього карабіну, вона досить проста, але при цьому надзвичайно ефективна. Потрібно тримати затвор відкритим, вставити хвостовик ствола під кутом 90 градусів, трошки менше, у
казенну частину ствольної коробки карабіну, натиснути і повернути. І після цього невеличкий клац скаже вам про те, що зброя зібрана і, власне, готова до стрільби. Розібрати так само просто. Ось ця клавіша єдина, на яку треба посунути вперед. І після цього повертати цівку для того, щоб роз'єднати дві частини карабіну, розібрати їх. І ось таким чином, вставивши казенну частину ствола у відповідний тримач, ось таким чином його можна скласти для переноски та транспортування. Такий карабін є єдиним карабіном із ручним перезаряджанням поздовжньоковзним затвором на ринку. І компанія Tactical Solutions небезпідставно пишається цією розробкою, тому що вона досить унікальна і більше ви такого ніде не побачите. Із його особливостей, я думаю, багато хто звернув вже увагу на ствол цієї системи, тому що в даному випадку він виглядає досить товстим, але насправді він зовсім не є важким. І для пояснення цього феномену нам потрібно поглянути на нього більш уважно. Справа в тому, що ствол у даному випадку зроблений із кількох частин. Усередині ствола є досить тонкий сталевий лайнер, який, по суті, і є стволом даної конструкції. А ззовні на цей внутрішній сталевий лайнер встановлено алюмінієвий кожух. І ось ця частина, яку ви бачите ззовні, це, по суті, досить товстий і міцний шар алюмінію, який робить такий ствол жорстким, який збільшує його міцність і покращує його властивості при стрільбі. Тому що ствол, закутий ось у такий алюмінієвий панцир, він показує значно кращі результати при стрільбі, ніж просто тоненький стволик 22-го калібру. Ще кілька особливостей, на які варто звернути увагу. По-перше, це дулова різьба, яка використовується для встановлення сюди дульного гальма або саунд-модератора. Я думаю, що радше саунд-модератора. Також зверніть, будь ласка, увагу на відкриті механічні прицільні засоби, тому що вони тут, як на мене, надзвичайно зручні. І, як ви бачили, саме за допомогою цих прицільних засобів я зміг без промахів відстрілятись на дистанцію 50 метрів по металевій цілі. Мушка із світлонакопичувальним елементом. Її можна від'єднати за необхідності, але я думаю, такої необхідності ні в кого не виникне. І регульований цілик. Тут також є два світлонакопичувальних елементи. Ось цю частину цілика можна посувати праворуч та ліворуч, а усю його основу можна піднімати або опускати для того, щоб виконати точну перестрілку карабіну до того патрону і на ту дистанцію, яка вам здасться необхідною. Такі прицільні, як бачите, вони розташовані безпосередньо на стволі. І завдяки цьому при розбиранні та збиранні цього карабіну точка влучання не буде зміщуватись. Тобто, навіть якщо ви розберете та зберете карабін кілька десятків разів, ви все одно будете цілитись по механічним прицільним, які розміщені на одній єдиній його частині, на найважливішій частині карабіну, на стволі. І, відповідно, точність пристрілки буде зберігатися. Мені здається, це досить важливо. Друга частина карабіну також має певні особливості. Перш за все, давайте звернемо увагу на ложу. Ложа тут виконана компанією Макпул. Це досить відома американська компанія, яка виробляє аксесуари для вогнепальної зброї. І, зокрема, тут звертає на себе увагу ось такий відсік у прикладі. Саме в цьому відсіку можна зберігати додаткові магазини у кількості 3 штуки. Магазини тут, як бачите, роторні, 10-зарядні. Вони досить своєрідно виглядають. Трошки пізніше я покажу, як їх споряджати. Ось таким чином тут можна зберігати 3 магазини. І якщо четвертий у вас встановлено у карабіні, то таким чином ви можете носити разом із цим карабіном як мінімум 40 патронів. Це досить чималенький боєкомплект, як на мене. Також ось цю деталь даної ложі, підшишнішок, його можна змінити на більш високий, якщо ви збираєтесь встановлювати оптичний приціл або коліматорний приціл на дану систему. Щодо встановлення прицілів та коліматорів, тут, як бачите, алюмінієвий ресівер, на якому зроблено отвори для монтажу планки Пікатіні, але у даному випадку вона набувається окремо, тому сьогодні ми будемо стріляти із цього карабіну без використання оптичних прицілів. Затвор ходить досить легко, перезаряджати його зручно
І, отримавши невеличку навичку, можна робити це дуже і дуже швидко. Інші органи керування на даному карабіні досить очевидні. Ось ця велика клавіша, вона призначена для швидкого скидання магазину. Таким чином це відбувається. Спусковий гачок із запобіжною пластиною по центру зроблений таким чином, щоб мати невеличке зусилля, але при цьому унеможливити випадкові постріли, або принаймні зробити їх значно складнішими. Тобто, поки не натиснута центральна частина цього спускового гачка, постріл неможливий. Відповідно, якщо стрілок зачепив спусковий гачок випадково частиною одягу, або якоюсь гілкою, або просто пальцем, то пострілу не відбудеться. І це досить важлива запорука безпеки. Також тут є досить типовий запобіжник, двопозиційний, яким можна користуватись, коли необхідно взяти невеличку паузу при стрільбі. Але я закликаю усіх, маючи ось таку систему, найкращий запобіжник – це затвор, який піднято вгору та відкрито. Ось такий карабін. Мені дуже подобається система його збирання. Вона надзвичайно проста. Робиться це буквально за секунду, мені здається, досить очевидно. І ось у такому вигляді ця зброя вже готова до стрільби. Давайте ще трошки постріляємо, подивимось, на що здатен цей карабін, а потім перейдемо до другого, не менш цікавого екземпляру. Ми маємо 6 досить знайомих усім цілей. Це півлітрові алюмінієві бляшанки з газованим напоєм. І вони розставлені на дистанціях приблизно від 20 до 100 з невеличким метрів вздовж центральної доріжки. Я думаю, ви будете добре їх бачити на мішенній камері. Чесно кажучи, дивлячись на мішенну обстановку, я починаю трошки сумніватися у тому, чи вдасться мені влучити в найдальші наші цілі, тому що вони зовсім-зовсім маленькі, а на карабіні, я нагадую, у мене лише відкриті прицільні засоби. Але ми маємо 10 патронів у роторному магазині. І давайте спробуємо послідовно вразити всі наші цілі від першої і до шостої. Подивимось, як це буде відбуватися. Почнемо з найближчої цілі. Сподіваюся, хоча б з нею проблем не повинно бути. Влучання. І ми можемо переходити до цілі номер 2. Я думаю, що дистанція до неї десь метрів 30 у нас. Влучання. Гадаю, це цілком очевидно. І ціль номер 3 у нас на дистанції 50 метрів. І отут уже треба цілитись досить таки ретельно. І мені це вдалося. Влучання. 3 цілі від 20 до 50 метрів залишаються цілі далі. Я змушений вам сказати, що розмір мушки на цьому карабіні зараз приблизно вдвічі більший, ніж ширина моєї цілі на дистанції 50 метрів. Відповідно, на більш віддалених дистанціях мушка буде повністю перекривати мою ціль. Я сподіваюся, щось із цього вийде, але спробуємо. Це у нас банка номер 4. Ми маємо влучання. У всякому разі, так мені здається. І переходимо до банки номер 5, яка трошки зливається з кущем кульбаб. І звідси, з відстані трошки менше 100 метрів, не дуже зрозуміло, куди саме треба цілитись. Промах. Повторимо. Так. І ще один постріл. О! Влучання. Як це не дивно, але в мене залишилась лише одна ціль. Номер 6 на дистанції 100 метрів, і в мене ще є трошки патронів, навіть не один. Спробуємо витратити їх із користю. Банка стоїть на піщаному бруствері і за кольором майже повністю з ним зливається. Перший постріл, результату не бачу. Другий постріл також. Є останній патрон.
і мені знадобиться дозарядка. Про всяк випадок я спорядив іще 10 патронів у роторний магазин карабіну Tactical Solutions OE. І сподіваюся, цього вистачить, щоб вразити нашу невеличку ціль на дистанції 100 метрів, яку не дуже добре видно, навіть не вкладаючись у карабін. Ну, але треба пробувати. Мені здається, було або влучання, або дуже близько до цілі. Давайте подивимось ще трошки. Нарешті довгоочікуване влучання. Трошки більше мені знадобилося патронів, ніж я розраховував, але така ціль, банка безалкогольного напою на дистанції 100 метрів – це вже мішень для зброї, оснащеної оптичним прицілом. І тому саме час переходити до розгляду другого сьогоднішнього піддослідного, ще одного карабіну виробництва американської компанії Tactical Solutions. Другий наш сьогоднішній піддослідний, якого я також дістаю із свого чарівного рюкзачка, також виробництва американської компанії Tactical Solutions. Але ця модель, як на мене, ще цікавіша за попередню. І тут є два моменти, на які необхідно одразу ж звернути увагу. По-перше, це напівавтоматичний карабін, тобто самозарядний. Відповідно, він автоматично заряджає наступний патрон після кожного пострілу. Ну, а другий момент – це те, що зверху на ресівері цього карабіну виконана ось така інтегрована планочка Пікатіні. І це значить, що ми матимемо змогу встановити сюди оптичний приціл і стріляти з більшою точністю та кращою влучністю. Ну, а що стосується збирання цього карабіну, то тут усе виконується так само, як і в попередній моделі. Вставляємо хвостовик ствола у ресівер, натискаємо і повертаємо. Карабін зібрано і він готовий до стрільби. Для того, щоб стрільба наша була влучнішою, я використаю оптичний приціл. В даному випадку це приціл виробництва Hawk Optics. Я думаю, що постійні глядачі нашої програми вже неодноразово бачили такий приціл, тому що він найкраще підходить для компактного і легкого малокаліберного карабіну. Цей приціл має змінну кратність збільшення від 3 до 9 крат, а також сітку, за допомогою якої можна досить влучно стріляти на дистанції як до 100 метрів, так і більше 100 метрів. Встановлюється такий приціл завдяки швидкоз'ємному кріпленню досить просто. Встановлюємо, затискаємо зажими. І для того, щоб нам було стріляти ще цікавіше, я встановлю ще один додатковий аксесуар. У даному випадку це саунд-модератор виробництва норвежської фірми ATEC. Модератор цей називається Wave. Він також досить компактний, дуже легенький, він майже невагомий, виконаний із легкосплавного матеріалу. Я знімаю захисний ковпачок. І встановлюю модератор на дульну різьбу. І ось тепер, у такому вигляді, ми цілком та повністю готові до нашого першого тестового відстрілу. Багато любителів розважальної стрільби полюбляють саме напівавтоматичні малокаліберні карабіни. Ну, тому що це простіше і, в принципі, значно веселіше. Можна швидко стріляти, він швидко перезаряджає. Навіть якщо не влучив першим пострілом, то другим, третім, четвертим, напевне, влучиш. Я особисто більше полюбляю карабіни із ручним перезаряджанням, тому що перед тим, як виконувати наступний постріл, є час трошки подумати, зрозуміти, що ти зробив не так перед цим, і зробити один, але влучний постріл. Ну, або максимум два. Але тим не менш. Кілька особливостей даного карабіну. По-перше, я думаю, багато хто зауважив ось такий великий важіль скидання магазину. Він призначений для того, щоб дуже швидко відімкнути роторний магазин. Це досить зручно. Коли ви до цього звикли, то ви можете дуже швидко вийняти порожній магазин. І якщо у вас є споряджені запасні магазини у ось цих коморах прикладу,
то відповідно можете дуже швидко спорядити наступний магазин на 10 патронів. Зважте, будь ласка, що для використання з оптичним прицілом тут уже встановлено підшипничок трошки вищий, ніж на попередній моделі. І обидва підшипники, як для стрільби з відкритих прицільних, так і для стрільби з оптикою, входять у комплект цього карабіну. Також буде досить цікаво, я думаю, зараз на практиці подивитись, що буде відбуватися із точкою влучання при знятті та встановленні ствола. Тобто, коли ми будемо розбирати карабін, а потім поставимо ствол на місце. Справа в тому, що оптичний приціл, тобто засіби прицілювання, у нас зараз стоять на ресівері карабіну, на ось цій частині, а ствол, тобто та частина, яка відповідає за влучність, вона відповідно буде відокремлюватись. Ну от і буде дуже цікаво подивитись, наскільки збережеться наша пристрілка при розбірці та збиранні карабіну. Тут також є певні нюанси. Ну і для того, щоб перевірити влучність цієї системи, я пропоную не розмінюватись на дистанції менше 100 метрів. На відстані в 100 метрів є кілька підвішених невеличких таких металевих цілей. Давайте спробуємо по ним постріляти і побачимо, що воно із цього вийде. 10 патронів. Магазин. Зарядились. Запобіжник. Ціль бачу, і до стрільби я готовий. Ціль номер один. Влучання. Ціль номер два. Влучання. Ціль номер три. Влучання. Запобіжник. Мені здається, що стріляючи стоя з рук, це не стільки перевірка точності комплексу, скільки перевірка влучності стрільця. Ну, але тим не менше, як бачите, все працює. Зауважте ще звук пострілу. Якщо ви чуєте характерне клацання, це робота затвору цієї гвинтівки, а звук пострілу повністю глушиться саунд-модератором, тому що патрони у нас сьогодні дозвукові. Ну і давайте для експерименту, про який я вже згадував, розрядимо карабін. Швиденько його розберемо. Ось таким чином. Тепер збираємо. Ставимо назад магазин. Заряджаємось і повторюємо ту саму стрільбу. Перша ціль. Влучання. Друга. Влучання. І третя ціль також влучання. Ось так стріляє карабін Tactical Solutions. Модель називається X-Ring. Самозарядна. І мені здається, що з оптичним прицілом вона здатна на більш точну стрільбу. Але для цього нам уже знадобиться більш стійке положення. Тому переходимо до інших випробувань даного карабіну. Перш ніж ми перейдемо до стрільби на кучність, я не можу відмовити собі у задоволенні ще трошки постріляти на дистанцію 100 метрів з рук. Але цього разу у нас буде 5 невеличких цілей. Вони пронумеровані, я гадаю, ви їх бачите. І нагадую, що це досить серйозна дистанція для малокаліберного карабіну. Мені здається, що ми з цією задачею впораємось. Ну, давайте побачимо. Патрон, який я використовую для даної моделі, називається Lapua Polar Biathlon. Це один із найточніших малокаліберних патронів, яким стріляють стрільці-спортсмени, ті, хто стріляє олімпійську дисципліну біатлон. І цей патрон досить непогано працює у даному карабіні. От, до речі, ще один невеличкий недолік напівавтоматичних систем перед систем з ручним перезаряджанням полягає у тому, що необхідно підбирати патрони і обирати ті з них, які будуть показувати найкращу стабільність роботи системи перезаряджання. Ну, в даному випадку у цих патронах я впевнений. Ось таким буде моє положення для стрільби. Побачимо, що з цього вийде. Ціль номер один. Влучання.
ціль номер 2. Влучання. Третя ціль. Ой, здається, я її підбив, але влучання немає. Спробуємо добити. Тепер влучання. Ціль номер 4. Трошки переведемо подих. Влучання. І залишилась ціль номер 5. Влучання. Всі цілі знищено. І, здається, у нас навіть ні. Магазин також спорожнів. Ну, як бачите, така штука стріляє дуже точно. І давайте тепер перевіримо, наскільки кучно вона може стріляти різними видами патронів на дистанцію 50 метрів. Тестовий відстріл на кучність, цього разу сидячи з мішків. Один із недоліків такої складної конструкції, він полягає у тому, що тут досить складно прилаштувати сошки. Тому ми стріляємо з мішків, і, в принципі, така стрільба має бути досить влучною. Дистанція 50 метрів – паперова мішень із зображенням бабака. Це така тварина, на яку раніше в Україні полювали, а тепер на неї полювання немає. Ну, але на паперового бабака ми все-таки з вами зможемо спробувати пополювати. І я буду цілитись у горішню частину мішені. Я сподіваюся, що мої влучання будуть добре видні на мішенній камері. Стріляю я патроном Lapua Polar Biathlon. І нагадую, що кратність прицілу, який зараз встановлено на карабіні Tactical Solutions X-Ring, максимальна кратність 9x. От саме на ній я і буду стріляти. Магазин споряджено. Досилаємо патрон. Готуємось до стрільби. Ціль бачу і можу стріляти. П'ять пострілів на 50 метрів. Результат, я думаю, ви бачите. Та, як на мене, то результати цілком задовільні, як для такого виду зброї і оптики з невеликою кратністю. Я абсолютно впевнений, що майбутній власник подібного карабіну підбере собі ідеальний патрон, який найкраще буде підходити для його задач. І ця гвинтівка цілком та повністю виправдає свою назву X-Ring, тобто десятка. Один важливий момент, який стосується конструкції цих карабінів, він полягає ось у чому. Про це варто знати всім майбутнім власникам. Найважливішим вузлом такого карабіну є ось цей от вузол з їх складання. А точніше, вузол, який відповідає за те, щоб між ресівером та стволом такого карабіну не виникало жодних люфтів і прослаблень. Ось ця гайка на краю ресівера, вона є регулятором зусилля, з яким ствол вставляється в ресівер. Її можна як ослаблювати, і тоді зусилля складання і розкладання карабіну буде значно слабшим, так і підкручувати за годинниковою стрілкою, і тоді зусилля, з яким необхідно повертати ствол карабіну, буде зростати. Як би там не було, але з часом, коли кількість складань та розкладань таких карабінів перейде за кілька сотень, у вас, напевне, виникне необхідність трошки підрегулювати ось цей вузол кріплення. І, я сподіваюся, тепер ви знаєте, яким чином це можна зробити. Більш докладно вся ця інформація викладена у інструкції для даних карабінів. Підсумуємо наші враження від знайомства з карабінами Tactical Solutions. І головне питання, яке я досить часто чую стосовно цих карабінів, це який саме з них обрати? Напівавтомат або карабін з болтовим перезаряджанням? Якщо ви спитаєте мене особисто, то мені значно більше подобається ось така модель із ручним перезарядженням. Такий карабін має бути точнішим, просто за принципом своєї роботи. По-друге, такий карабін є значно менш прихливим до патронів, які ви використовуєте. Він може працювати з будь-якими патронами калібру 22LR. І нарешті, по-третє, якщо ви хочете зробити постріл максимально тихим, то встановивши саунд-модератор на цей карабін, ви можете зробити його майже безшумним.
Тому що у випадку з напівавтоматом ви все одно чуєте звук від перезаряджання затвору, від роботи системи перезаряджання. У випадку із болтовим карабіном ви цього звуку не почуєте. І якщо вам цікаво, давайте послухаємо, як стріляє карабін Tactical Solutions із ручною перезарядкою із встановленим саунд-модератором Attack Wave. Карабін Tactical Solutions, дистанція 50 метрів, саунд-модератор Attack Wave. Просто послухайте. Мені здається, це просто пісня. Це була програма «Збройова школа», її вів для вас Тарас. Ми знайомилися з карабінами Tactical Solutions, і програма була підготовлена компанією «Ібіс. Зброя та рибальство». До зустрічі рівно за тиждень на телеканалі «Трофей». Влучних та тихих вам пострілів!